9.30, будівельно-господарський супермаркет 33 квадратних метри. На вході зустрічає співробітник, представляється менеджером. На прохання представників поліції надає свій сертифікат про вакцинацію. Інших працівників у залі немає. Що чекаєте? Касира. А як давно чекаєте? Хвилин 8-10. На прохання представників Держпродспоживслужби менеджер надає журнал вимірювання температури, а журнал проведення прибирання не показує. Мовляв, за це не відповідає. Так, сьогодні у вас на роботі чоловік 7. Ми їх всіх не вважав, але приблизно. Я за персонал не відповідаю. Вірите, як ви проводите голову прибирання? Журнал? Так. Або ні. Подивиться, як так, це робиться. Дезінфікуються засоби, де вони зберігаються, де проводять... Зараз я знайду прибиральницю. Втім, відповідального за проведення дезінфекційних заходів так і не знайшли. За 40 хвилин о 10.10 до каси прийшла касирка Віра. Говорить, у неї була обідня перерва. У нас графік змінився і я виходжу з обіду. Представникам Держпродспоживслужби не вдалося перевірити карантинні вимоги. Ну, ми попросили менеджера для того, щоб нам предоставили відповідальну особу за виконання карантинних заходів щодо постанови номер 17 Головного державного санітарного лікаря України від 09.05.2020 року. Але нам не дають представника, ми не можемо перевірити дані заходи. Понад годину очікування комісією та до зали так і не вийшли представники керівництва магазину. У відношенні менеджера магазину 33 квадратних метрів, що розташований в місті Вознесенці, буде складена адміністративна постанова за статтею 44 зі значком 3 КУПАП. Тобто невиконання карантинних обмежень під час введення червоного рівня карантинної зони. Санкція статті передбачає накладення штрафу в розмірі 18 до 33 тисяч гривень. Представники Держпродспоживслужби перевірили дотримання карантинних заходів у дитячому садку номер 12. Зауважень до дошкільного навчального закладу не було. Наступним перевірили продуктовий магазин «Катран». У всіх працівників є сертифікати про вакцинацію, а карантинних заходів тут дотримуються не всіх. Відповідна постанова при вході в приміщення торгівельного закладу повинно бути організоване місце для обробки рук відрочів спиртомісними антисептиками. Їх нема при вході. Фахівчиня Держпродспоживслужби Валентина Непомняча говорить, з перевіркою у цьому магазині не вперше. Недоліки не усунули, тому сьогодні склали протокол. Зауваження має місце бути. Заклад громадського харчування – піцерія. На вході у всіх просять показати сертифікати про вакцинацію, співробітники також мають цей документ. Зауважень до адміністрації у членів комісії немає. Відповідно до постанов головного санітарного лікаря, там на кожен об'єкт є своя постанова. На постанова на продовольчі, непродовольчі магазини номер 17, на громадське харчування постанова номер 13. Відповідно цих постанов ми проводили перевірки. Про перевірку закладів у місті нікого не попереджали, говорить голова Вознесенської райдержадміністрації Сергій Шарабура. Бачивши сьогодні, як дотримуються карантинних норм 33 квадрата, то це є негативно. І сьогодні я буду спілкуватися з мером міста Величкою Євгенієм Олександровичем стосовно вжиття заходів по вирішенню даного питання, тим, що це є критичним. Якщо взяти перевірки бюджетної сфери, то там є результат, а бізнес не реагує. Тому я даною перевіркою не задоволений. В результаті перевірки протоколи про порушення карантинних вимог склали на 2 заклади із 4. Валентина Гурова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина.